Зараз я вам покажу ящичок з уламками, які нам привозять з фронту. Потім ми їх розбираємо, вибираємо, які кому подобаються, і вже там на свій смак розмальовуємо. Спеціально вибираю такі, щоб вони не важкі були. Ну, є в мене там одна, я хотіла теж зробити з неї брошку, але вона дуже важка. Я подумала, що можна її ззаду там спиляти трошки. Ну, вона просто дуже красива. Це з шахеду. Це С-300. З шахеду вже нема. Я всі розібрала. Запоріжанка Яна Ясуна скаже, хотіла би щось нагадувало про війну, але було мініатюрне і не страшне. Тому вирішила робити брошки з уламків ворожих снарядів. Коли я вибираю уламки, я вже бачу якийсь образ. Є уламки, які беру, я образ ще не бачу, але думаю, щось придумаю. І буває, що я ввечері сиджу, там, дивлюся телевізор чи в інтернеті, а сама так от кручу його, верчу, дивлюся, там так. І потім до мене образ приходить пізніше. Зараз в доробку Яни 15 брошок. Частину коштів від продажу передає знайомим військовим та їхнім бригадам. Я, чесно кажучи, очікувала, що буде якийсь хейт, скажуть, о, що ти робиш, що уламки, це ж зло, вони там несуть негативну енергію. Але конкретно ці уламки, вони від снарядів, які нікого не вбили. На створення брошки Яна витрачає декілька годин, а далі треба час, аби висохла фарба – день або два. Носити їх можна на різному одязі за будь-якої погоди. Буду використовувати червоний акрил, це як підложка буде, а потім вже буду накладати червону вітражну фарбу для глянцю. І коли вона висохне, то покрою її ось таким прозорим гелем, скажімо так. Ну і хвостик от зеленою фарбою. Може, ще зроблю, типа, як бліка білою фарбою. У мене більшість фарб ті, які не треба запікати. Ті, які запікаються, їх можна і в духовці потримати. Потім вже, коли все висохне, я беру цю застібку, так її розкриваю, щоб було зручно, і потім її приклею до брошки. Маргарита Галіч, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.